Одеси. Усі прес-секретарі Добрині за участю прокурора Міннера, слідчого Кожем'якіна, захисника адвоката Потопальського, розглянувши у відкритому судовому засіданні клопотання старшого слідчого СВО ВМС України в Одеській області майор міліції Кожем'якіна, погодженого зі старшим прокурором прокуратури міста Одеси юристом другого класу мера про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно музики Людмили Амільяновни 21.01.1961 року народження уродженки села Іванівка Лиси Линівського району Миколаївської області. Освіта вища зареєстрована за адресою Миколаївська область, Вознесенський район, село Прибужани, вулиця Льва Толстого, 2. Мешкає за адресою міста Одеса, вулиця Генерала Бочарова, 44, квартира 88. Підозрюваний у кримінальному провадженні номер 12-01-31-70-50-00-16-10 від 15.02.2013 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Встановити, будь ласка, сідайте. Як вбачається з клопотання слідчого до судовим розслідуванням встановлено, що музика 14.02.2013 року приблизно о 16.30 прибула до входу на територію торгівельного комплексу «Привоз», розташованого по вулиці Новощипний ряд міста Одеса, після чого музика, знаходячись біля вказаного входу, вступила в злочинний збір з Бабєйка та іншими невстановленими особами, направлений на вчинення хуліганських дій. Продовжуючи свій злочинний намір, музика, діючи за попередньою змовою з Бабєйка та іншими невстановленими особами, грубо порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, голосно кричали, висловлювалися нецензурною лайкою. Продовжуючи свої хуліганські дії, направлені на грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, музика, діючи за попередньою змовою з Бабєйка та іншими невстановленими особами, шляхом розколу невстановленого газу з газових балончиків спричинили охоронцям ТК «Привоз» Олександрову Сочинському Недельчеву, які виконували обов'язки по охороні громадського порядку та пересічними громадянами Філатову Чижма, які припиняли хуліганські дії та тілесне ушкодження. В ході досудового розслідування були вилучені матеріали відеозаписів обставин скоєння музика злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. У вчиненні зазначеного кримінального правопорушення підозрюється музика. Вина музики повністю підтверджується зібраними в кримінальному провадженні доказами, показаннями свідків, сокор, потерпілих Сочинського Олександрова Недільчева з приводу того, що вони разом стали свідками та потерпілими від здійснення музика хуліганських дій. Також в ході досудового розслідування були вилучені матеріали відеозаписів свідчень, засвідчуючи обставини скоєння музика злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. В діях музики вбачаються ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за вчинення якого передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Підозрюваного музика вчинила тяжкі злочини, за які передбачено покарання відповідно до частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років, відповідно до вимог пункту 4 частини 1 статті 184 КПК України, під час досудового слідства встановлено наявність ризику, передбаченого у пункті 5 частини 1 статті 177 України і в обґрунтування застосування запобіжного заходу щодо музики покладається необхідність запобігання у подальшому скоїти інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, у якому вона підозрюється. Беручи до уваги, що підозрювана музика скоїла тяжкий злочин, може в подальшому продовжувати скоювати кримінальне правопорушення, що свідчить про неможливість запобігання вищезазначеному ризику застосування більш м'яких запобіжних заходів, слідчий звернувся до слідчого судді з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до підозрюваної музики Людмили Амільяновни 21.01.1961 року народження. Прокурор
про слідчого, в судовому засіданні підтримували клопотання слідчого та просили задовільнити його в повному обсязі. Захисник та підозрювана кожен окремо заперечували проти задоволення клопотання та пояснили, що музика кримінальне правопорушення не скоювала. Що застосувала балончик з газом, оскільки захищалась від протиправних дій охоронців ринку «Привоз», які перед тим застосували слізогінний газ та порошковий вогнений газ, який до неї та до оточуючих. Крім цього, вона пояснила, що ніяких тілесних ушкоджень її застосуванням газу та вогнегасників спричинено не було. Розглянувши клопотання слідчого, заслухавши думку прокурора, який вважав необхідним клопотання задовільнити та брати у відношенні підозрюваної запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, захисника, адвоката та підозрюваної музики, які заперечували проти обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, прийшов до висновку, що клопотання слідчого не підлягає задоволенню заслугових підстав. Клопотання складене у відповідності до статті 184 КПК України. Правопорушення скоєно 14.02.2013 року та внесено до ЄРДР 15.02.2013 року. Тому музика повідомлена про підозру 18 квітня 2013 року. Клопотання про застосування відносно музики запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою вручено 19 квітня 2013 року з 10 до 14 години. У зв'язку із скоєнням правопорушення музики у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України не затримувалося. Музика за викликами до органів досудового розслідування з'являлась. Від органів досудового розслідування не переховувалися, але згідно повідомлення прокурора та слідчого спілкуються зі свідками скоєного правопорушення та спілкуючися вказує на них тиск. З наданих до суду матеріалів вбачається, що музика підозрюється у вчиненні злочину, передбаченому частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, який є тяжким злочином та за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Дослідження у судовому засіданні протоколу допитів свідків та потерпілих вказують на те, що музика застосувала до них газовий балончик та нанесла тілесне ушкодження, тобто вчинила хуліганські дії із застосуванням газового балончика. У судовому засіданні слідчий вказав, що підозрювана музика при опросі її дала, надана неправдива інформація щодо її адреси проживання. Підозрювана вказала, що вона проживає в місті Одеса, вулиця Бочарова, 88, квартира 44, яку перевірили співробітники міліції, та такої адреси не існує. Повістка була надана підозрюваній за місцем її роботи, після чого вона прибула до органів досудового слідства. Крім цього, встановлено, що підозрювана музика постійно проживає на протязі 3,5 років за адресою міста Одеса, вулиця Бочарова, 44, квартира 88. Десь немає квартири, але до суду та органів досудового слідства договір найму квартири не надала, що дає суду підстав вважати, що не існує ризик щодо переховування від органів досудового розслідування або суду підозрюваною музикою. Щодо ризику незаконного впливати на потерпілих свідків інших підозрюваних у цьому ж кримінальному провадженні, суд вважає, що оскільки прокурор судовому засіданні пояснив, що ще декілька осіб з числа підприємців ринку «Привоз», з якими добре знайомо підозрювано, необхідно допитати в якості свідків, у зв'язку з чим є підстава вважати, що музика може впливати на даних свідків щодо давання ними неправдивих показань. Але свідчень цьому прокурор та слідчий не надали. У суді музика з цього приводу пояснила, що можливо при наданні пояснень щодо
місця його проживання, пояснила, що, можливо, при наданні пояснень співробітник міліції перепутав номер квартири з номером дому, а суд, дослідивши пояснення, встановив, що адреса записана нерозбірливо, тому приходить до висновку, що при виписуванні повістки була допущена помилка. Щодо перешкоджання кримінальному провадженню, іншим чином суд приходить до висновку, що даний ризик, про який заявив прокурор, не знайшов свого об'єктивного підтвердження. Щодо ризику можливості особи вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому ця особа підозрюється, обвинувачується, слідчий у судовому засіданні заявив, що 21.12.2012 року підозрювана знаходилась в місці проведення несанкціонованого заходу, а саме у будівлі Одеської міської ради, розташованої за адресою міста Одеса, площа Думська 1, який виражався в грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, голосному висловлюванню нецензурної лайкою, пошкодженні майна Одеської міської ради в особі Одеської міської ради та заказані дії було розпочати до судового провадження у кримінальному провадженні за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 296. Знаходячись там та знаючи, що по даним подіям проводиться кримінальне правопорушення, підозрюваний все одно вчинило кримінальне правопорушення 14.02.2013 року, передбачене статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України, а тому суд вважає, що існує даний ризик. На підставі вказаних ризиків прокурор вважав, що до підозрюваної музики неможливо застосування іншого більш м'якого запобіжного заходу, тому що скоєний злочин, передбачений частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, є тяжким, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років у разі визнання її винуватою. Але суд вважає, що до підозрюваної музики необхідно застосувати більш м'який запобіжний заклад у вигляді застави та вважає, що він зможе забезпечити виконання підозрюваної покладеної на неї обов'язків. На даний час є висновки експертів, які були досліджені у судовому засіданні та які підтверджують факт спричинення тілесних ушкоджень потерпілим, що останні підтвердили у протоколах своїх допитів. У судовому засіданні підозрювана музика заявила, що хворіє на бронхіальну астму, там має середню недостатність мітрального клапану. Підозрювана також заявила, що з чоловіком не проживає тривалий час, але з ним не розведена. Має повнолітнього сина, якого її доручили виховувати державу. Утриманців на її піклування немає. У членів сім'ї будь-яких тяжких захворювань та інвалідності немає. В місті Одесі проживає 4-й рік. Останні 1,5 роки працює на ринку привоз приватним підприємцем, а до цього працювала на ринку 7 кілометрів. Згідно характеристики, наданої до суду керівником цивільного руху за всю Одесу, головою правління ГО громадської ініціативи Південного регіону Сидоренка, підозрювана музика характеризується як активний громадський діяч, але дана характеристика надана, як заявив прокурор, особою, яка підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, у зв'язку з чим суд не бере до уваги цю характеристику. Музика у судовому засіданні заявила, що вона до кримінальної та адміністративної відповідальності раніше не притягувалась, на обліку у психоневрологічному та наркологічному диспансері не перебувала. Має нерухоме майно Миколаївської області, Вознесенський район, село Перебужани, вулиця Льва Толстого, 2. Інших повідомлень у вчиненні кримінального правопорушення в неї немає. Запобіжний захід до неї раніше та в даному кримінальному провадженні не обирався. Крім цього, в судовому засіданні було заявлено клопотання про взяття підозрюваного музика на руки громадської організації, громадської ініціативи Південного регіону. Але згідно з законодавством, запобіжного заходу у вигляді взяття на поруки не передбачено, а тому суд відмовляє в її задоволенні. Викладені обставини свідчать про наявність ризиків, які дають достатні підстави вважати, що підозрювано може порушити покладені на неї законом процесуальні обов'язки. Метою обрання у відношенні підозрюваної музики запобіжного заходу у вигляді застави є запобігання спробам вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення.
Застосування до підозрюваного музика більш м'якого запобіжного заходу неможливе, оскільки існує ризик, що вона, перебуваючи на свободі, може вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, що підтверджується наданими до суду матеріалами та поясненнями слідчого та прокурора. При вирішенні питання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави також враховую обставини, передбачені статтею 178 Кримінального процесуального кодексу, а саме вагомість наявних доказів про вчинення підозрюваного кримінального правопорушення, тяжкість покарання кримінального правопорушення є тяжким, що загрожує музика у разі визнання винуватою вік та стан її здоров'я, те, що вона раніше до кримінальної відповідальності не притягувалася. Згідно статті 194 пункту 4 КПК України, якщо при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу прокурор доведе обставини, передбачені пунктами 1-2 частини першої цієї статті, але не доведе обставин, передбачених пунктом 3 частини першої цієї статті, слідчий суддя, суд має право застосувати більш м'який запобіжний захід, ніж той, який зазначений у клопотанні, а також покласти на підозрюваного обвинуваченого обов'язки, передбачені частиною 5 цієї статті, необхідність покладення яких встановлена з наведеного прокурором обґрунтування клопотання. Вважаю, що прокурором під час розгляду клопотання не надано достатніх матеріалів, доказів, які є достатніми для переконання, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти доведеним під час розгляду ризикам. Таким чином, на підставі наданих матеріалів, оцінюючи всі встановлені під час розгляду клопотання обставини, прихожу до висновку, що у відношенні музики необхідно обрати запобіжний захід у вигляді застави, який є достатнім для виконання нею покладених обов'язків і є достатнім для запобігання ризику щодо її ухилення від виконання процесуальних обов'язків. На підставі викладеному, керуючись статтями 132, 176, 177, 178, 183, 186, 193, 194, 196, 197, 199, 205 Кримінально-процесуального кодексу України ухвалив, прошу всіх, клопотання громадської організації «Громадська ініціатива Південного регіону» про взяття підозрюваного музики на поруки відмовити. Задоволені клопотання слідчого про застосування до підозрюваної музики Людмили Емельяновни 21.01.1961 року народження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в осі 21 УДД ВП Одеській області відмовити. Застосувати до підозрюваної музики Людмили Емельяновни 21.01.1961 року народження запобіжний захід у вигляді застави. Визначити розмір застави як запобіжного заходу достатнього для забезпечення виконання підозрюваної обов'язків, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України у розмірі 60 розмірів мінімальної заробітної плати, тобто 68 820 гривень, яку дозволити внести на депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації України в Одеській області, ТУДСА України в Одеській області, призначення платежу, провадження номер 522-99-49-13К, справа 1-КС-522-32-78-13, заставу за музики Людмили Емельянову. Підозрюваний, який не тримається під вартою ні пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що це підтверджує слідчому прокурору суду. Зазначені дії можуть бути здійснені пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, якщо на момент їх здійснення не буде прийнято рішення про зміну запобіжного заходу. З моменту обрання запобіжного заходу у вигляді застави щодо особи, яка не тримається під вартою, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, підозрюваний зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані із застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави, передбачених частиною 5 статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурору, слідчого судді суду, прибувати до слідчого з періодичністю один раз в тиждень,
не відлучатися із міста Одеси без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, роз'яснити підозрювані наслідки невиконання вказаних обов'язків, а саме у разі, якщо підозрюваним, будучи належним чином повідомлено, не з'явився за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, не повідомив про причину своєї неявки, або якщо порушив інше покладене на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається до доходу держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України і використовується у порядку, встановленому законом, для використання коштів судового збору. У разі звернення застави в доход держави, слідчий суддя вирішує питання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді застави у більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Ухвала слідчого судді щодо застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення. Апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді може бути подана протягом 5 днів з дня її оголошення. Подання апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді зупиняє набрання нею сили, але не зупиняє її виконання. Слідчий суддя, підпис 8. Прошу всіх сідати, кроме музики. Музика, відносно вас було обрано запобіжний захід у вигляді застави. Значить, в розмірі 68 820 гривень, який підлягає перечисленню на спеціальний рахунок в територіальному управлінні Державної судової адміністрації. Значить, всі дані буквально вказуються. Значить, цей обов'язок ви повинні виконати на протязі 5 днів. Якщо ви не виконаєте цей обов'язок, до вас буде застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Значить, на вас покладені також обов'язки, і ви маєте право оскаржити це рішення у 5-денний термін, але оскарження цього рішення зупиняє набрання нею законної сили, але не зупиняє її виконання. Ще раз не відбувається. Прочитаєте. Судове засідання оголошується закритим. А я можу до вас звернутися? Ні. Yes.